Перед вами две конструкции элементов сухой батарейки. Один я забрал на трубе, а это в плоскости. Я планую это сделать и подивлюсь, где будет краще. На такій платі. Це алюмінієві електроди, які я використовую. Анодик катод алюміній. Так, я зараз дещо вам продемонструю. Перед вами вже зборка. Я помірю напряження. 1,2 вольта. Тепер замірюємо ток. Миллиампер 120, ну я уже включал его, и так повильно падает. Больша площадь приводит до того, что долго падает ток повильно. Тепер подивимося, як він відновлюється. Ну от відновлюється напруга дуже швидко. Тобто це і є ячейка. Ми майбутні домашні електростанції, які я наберу в достатній кількості і планую спочатку на 1 ампер і далі. Так, я сейчас дещо вам покажу. Включаю на прозвонку. Так, не дзвониться. Так, дзвониться. Тепер сухий електроліт. Абсолютно сухий. Бачите, він прозвонюється. Ну, я дещо роблю з ним, і він поляризується. Поки я ще цього казати не буду. Я планую далі новий електрод, ну і перед цим його ще